цими вихідними православні християни східного обряду відзначатимуть свято П'ятдесятниці Господньої. Таку назву воно отримало через те, що відзначається на 50-й день після Великодня і присвячене вшануванню Пресвятої Трійці – єдиного Бога у трьох лицях – Отця, Сина і Духа Святого. Догмат про триєдине божество завжди викликав у атеїстів та агностиків чимало питань. Одне з найкрасивіших та найпростіших пояснень дав йому у 9 столітті просвітитель слов'ян Кирило. Він говорив, що триєдиного Бога можна порівняти із сонцем. Кожен бачить його у вигляді кола на небі. Кожен радіє світлу і теплу, які дає сонце. Сонячне коло, світло і тепло – речі різні, але всі вони є одним і тим самим сонцем. Сонячне коло святий Кирило порівнював із Богом Отцем, світло із Сином Ісусом Христом, а тепло із Духом Святим. Духу Святому присвячений другий день свята Трійці. Богослужіння в цей день бувають такими ж урочистими. Варто сказати, що особливою є і субота напередодні свята. Її називають Батьківською. Це один із особливих церковних днів поминання померлих. За традицією, віруючі моляться в цей день за своїх померлих рідних і близьких у храмах та відвідують цвинтар, щоб помолитися за упокій душі на їхніх могилах.